Насправді треба розуміти ще іншу сторону цього питання, бо і ризик переродження, не переродження, ризик меланоми зростає, наприклад, раку шкіри під час дії ультрафіолету. Зараз сонце набагато агресивніше, ніж раніше. Захисні властивості шкіри з віком, вони зменшуються. І згадайте, навіть в дитинстві в Крим їздили всі, згорів, обгорів, 15 шкір з тебе так злізло за цей період, який там сонцезахисний крем, такого не було поняття в нас. І не було пігментації. А зараз, наприклад, показався десь на сонечку, буквально трошки там перебіг, і все, в тебе появляється пігментація, і все з тим бореться довго, неприємно, ці всі процедури, ці всі дефекти на шкірі. Тому... Як нас був викладач такий по косметології в університеті, він казав, засмагають тільки дикарі, засмагати не можна, і косметологи не рекомендують, дерматологи не рекомендують, гінекологи не рекомендують, знову ж таки, бо ризики для жіночого здоров'я так само є.